Вам трута, хай Бог ми. А мені не стіда, люди, це все викладуть. Хай люди дивляться. Мені нічого скривати. До свидання. Людочка, спасибо тобі огромне. Вообще, я такий щасливий, що я приїхав. Та мені-то за що? Та ну здрасте. Я приїхав всього на полдня, щоб сюди видіти. Полдня і одна ніч. Да. І все. Зато вдвоєм. Три щасливих будем дня. Будемо піти. Да. Була у мене. Всю ніч будемо піти. Будеш ставити голос. Була у мене з тобою. Я їх не ждала. Спасибо я їх не ждала. Остайся, стой. Були мені не дані. Де сломаний палець там? Та ти неправильно стоїш. Ні, я знімаю там. Я знімаю.